З пензлем у руках, синьою фарбою на полотні та сльозами на очах пані Ірина згадує рідне місто – Маріуполь. Розповідає, евакуювалася до Дніпра лише у червні 2023-го, бо не хотіла жити в окупації. Жінці довелося подолати довгий шлях через Росію та Польщу. Там був жах. Це як фільм жахів. На полотні Ірина малює Азовське море, яке так їй нагадує свою рідну домівку у мирному Маріуполі. Це Азовське море, ми дуже сумуємо за ним, тому я коли побачила, що будемо рисувати море, я думаю, ну, це моя тема. Надіємося, що ми повернемось додому. А от пані Людмила з Бахмута згадує, що й не почалося повномасштабне вторгнення, вона з чоловіком жила під постійними обстрілами, без світла, газу та води. Розповідає, недовго думаючи, вирішили виїжджати до дітей у Дніпро. Ну, ми будемо жити далі, Україна буде єдина. Людмила каже, картину малює для чоловіка Олександра, бо ж море – то його любов. Мій чоловік дуже любить море. Ми були, відпочивали з ним на морі. Ну, знаєте, такі спогади мирного життя. Щоб мій чоловік бачив, щоб він знав, що його жінка таке малює гарне, щоб він не знав, що я все-таки художник. А одніпрянин Юрій свою картину присвячує сину Андрію. Він з початку Великої війни живе за кордоном. Я дуже хочу, щоб мої емоції були відображені на малюнку. Це батьківські почуття, це прагнення бути поруч. Сім'єю. Це передача у цій саме картині хвилі емоцій щодо прагнення до нашої перемоги. Майстер-клас для дніпрян та переселенців провела художниця Олена Чех. Роботу на мольберті назвала «Море кличе». Каже, малюнки символічні, де закарбовані воля, незалежність та спокій. Малювання – це медитація. Це людина, коли вона приходить на малювання або вдома малює, вона занурюється в цей процес і вона не пам'ятає ні про негаразди якісь, ні про що, що заважає їй жити. Малювання – це настільки психологічно заспокійливе заняття, що я рекомендую всім. Головна мета майстер-класу – підтримати українців емоційно та психологічно, діляться організатори, а особливо у час повномасштабного вторгнення. Дуже багато психологічного навантаження на всіх нас. Ми шукаємо можливості для того, щоб трішечки людям допомогти стабілізувати свій стан, стабілізувати свій настрій. Мисткиня та організатори додають, будуть продовжувати і надалі організовувати такі майстер-класи для українців, аби підтримати їх і надихати. Наталія Богиня, Альбіна Гриненко, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».